Мої вітання всім. 30-й день травня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Без дати і часу, коли депутати зберуться на сесію. Зустріч чиновників – депутат Євросоюзу на Закарпатті. Випуск ліцеїстів – вручення дипломів. День прикордонника – урочисті заходи. Майстерня прикрас – біжутерія хендмейд. Мироточать ікони – сльози Божої Матері. Свято для дітей, дозвілля для наймолодших. Покарання за ініціативу, заручники ситуації. Громадськість має право знати дату і час проведення сесій. Це гарантує стаття 46 нормативно-правового акту. Закон констатує, що органи місцевого самоврядування зобов'язані доводити до відома населення про її скликання. Однак не всі районні ради Закарпаття чітко виконують закон. Як з'ясували наші кореспонденти, на сайтах деяких райрад останні публікації зі згадками про проведення сесій датуються ще 2015 роком, або ж і сайти як такі не працюють. За 10 днів до проведення сесії органи місцевого самоврядування зобов'язані повідомляти громадськість про засідання. Проте більшість районів таким законом нехтують. Особливо, що стосується офіційних сайтів. Депутат Ужгородської районної ради Наталія Меглина й сама підтверджує, що проблема з інформуванням є. І мова не лише про проведення сесії, а й про роботу постійних комісій. Маю зауваження саме до інформування, до плановості. В принципі, більш-менш дотримується. Швидше можна сказати про проблеми із роботою постійних комісій, із інформуванням. От буквально за кілька годин до засідання комісії можуть повідомити, що треба проводити. Згідно з регламентом, сесія районної ради має проводитись не рідше одного разу на 3 місяці. А коли деякі чиновники працюють ще й на громадських засадах, то питання планування сесії надактуальне. Тим паче, коли складається сесія із пленарних засідань. Хотілося б, щоб депутати заздалегідь знали, коли буде сесія. І це побажання не тільки моє, а багатьох депутатів. Тим більше, що депутати районної ради працюють на громадських засадах, в них є основне місце роботи, це серйозні питання і треба бути готовими до них. Моє побажання було би, щоб це все-таки плановіше було. Рекордсмен серед тих рад, які, так скажімо, забувають повідомляти про сесію на офіційному сайті Міжгірська районна рада, де востаннє повідомляли про засідання на офіційному сайті 11 грудня минулого року. Хоча після того депутати збирались неодноразово, зокрема 22 та 30 грудня 2015, 13 та 15 січня, 3 березня 2016. На сайті Ужгородської районної ради останнє розпорядження про скликання сесії датоване червнем 2015 року. І таких прикладів по області чимало. Нагадаємо, органи місцевого самоврядування зобов'язані повідомляти громадськість про чергове засідання за 10 днів. Причому з переліком всіх питань порядку денного. В тому числі мали би бути розпорядження і на офіційних сайтах районних рад. Це є дійсно порушення не тільки законом про місцеве самоврядування, але й регламенту самої відповідної ради. І це говорить про недотримання процедури при прийнятті певних рішень і може бути підставою для подання відповідного адміністративного позову і визнання зацікавленої особи такого рішення чи проекту як незаконним в судовому порядку через порушення процедури прийняття самого рішення. Наша редакція відправляла інформаційні запити, аби отримати плани проведення сесії. Як бачимо, офіційних і конкретних відповідей небагато. Частіше всього пишуть, що в календарному плані дата проведення сесії не передбачена. Послом України в Угорщині призначили киянку Любов Непоп. Відповідний указ Петро Порошенко підписав сьогодні, 30 травня. За офіційною інформацією від МЗС України, новопризначений посол народилася 23 серпня 1971 року у Києві і з відзнакою закінчили Слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. Тривалий період працювала на різних посадах у посольстві України в Угорщині. Володіє англійською, угорською, болгарською, іспанською та польською мовами. На Закарпаття приїхав один із найвідоміших проукраїнських політиків Європарламенту від Словаччини Іван Штефанець. Чиновник зустрівся із ректором УЖНУ, де обговорили перспективи вступу України до ЄС, можливості покращення інфраструктури, а також співпрацю університетів Словаччини із УЖНУ. Свій візит на Закарпатті депутат Європарламенту Іван Штефанець починає із УЖНУ. У присутності генерального консула Словацької Республіки в Ужгороді Янки Буріанової сторони обговорюють питання співпраці країн, але починають з подяки. Дякуємо вам за те, що прийшли к нам. Мислим, що наші студенти будуть вельми начені. Я так вім, що буде лекція від вас. Вельми вам дякуємо за вашу позицію. Треба то приправити до будучнього, а
zvlášť spolupráca s Ukrajinou je kľúčová pre celú Úniu, osobitne pre Slovensko je to, je to najdôležitejšie. Takže budeme pokračovať. Tlačíme bezvízový styk. Verím, že to je také najbližšie reálne opatrenie, ktoré sa môže podariť už tento rok. Máme na stole od apríla návrh Európskej komisie. To už je dobrý, pozitívny krok. Одне з найголовніших питань зустрічі – це повноправність України в складі ЄС. Як каже сам політик, за два дні, які він перебуває на Україні, вже встиг переконатись, що Україна – це Європа. Додав, що навіть в більшості держав-членів ЄС немає такої підтримки Євросоюзу, як у нашій державі. А тому потрібно якомога швидше підготувати все необхідне для безвізового режиму. В багатьох членських країнах Унії немає такої підтримки, як на Україні, що є добре. Ale aby sme udržali toto nadšenie, potrebujeme ísť ďalej. Potrebujeme dať jasný signál, že európska cesta Ukrajiny je správna. Подальший розвиток відносин між країнами в першу чергу дасть можливість розвиватись Україні, як у туристичній, так в економічній сферах. Говорять, звісно ж, і про тісну співпрацю університетів Словаччини з УЖНУ. З боку такою радостю внімам toto vzájomné prenikanie a spoluprácu v najrôznejších oblastiach, alebo naozaj Užhorodská univerzita. Для нас дуже важливо, що з ним прийшла його колега і помічник, яка працює в університеті імені Шафарика в Кошицькому університеті, університеті, з яким у нас дуже хороші стосунки, дуже таке живе спілкування між нашими університетами. Так що це буде сприятиме тому, щоб і наші стосунки між університетами ставали все тіснішими. Ну і крім того, ми говорили про деякі програми спільні, які можуть розвиватися в рамках транскордонного співробітництва. На завершення політик з ЄС прочитав студентам університету лекцію про досвід Словацької Республіки на шляху до ЄС, а також проінформував, що презентує для студентів 3 стипендії для ознайомчої практики у Єврокомісії в Брюсселі. Вирішили покарати порушників, стали заручниками ситуації. Великобичківський лісгосп виявив незаконну рубку дерев, зафіксували все і передали матеріали працівникам внутрішніх органів. Все необхідне для розгляду справи у суді зробили, виграли його, а прокуратура натомість подає апеляцію на рішення суду і змушує у судовому порядку Великобичківський лісгосп сплатити штраф за ту саму незаконну вирубку. Про це кажуть у лісгоспі. На місці розбирались мої колеги. Державні служби з державницької позиції розвалюють державне підприємство. Тому що якщо працівники лісової охорони виявляють самовільну рубку, оформляють її і здають матеріали в міліцію, і якщо ці матеріали в міліції застрягають і не мають далі ходу, і воно роками там стоїть, значить лісопорушники, я думаю, що цим лише будуть пишатися і думати, як зробити іншу самовільну рубку. Директор каже, всі документи були оформлені і подана заява до суду. Його виграли, але в гру вступила прокуратура, яка в свою чергу подає апеляцію на це рішення. Юрій Сойма зазначає, суди звикли рахуватися із думкою прокуратури і справу програли. Програли справу по самовільної рубці порядка на 430 тисяч, де ми виявили самовільну рубку. Як кримінальне провадження суд нас визнав потерпілими, але за позовом обласної прокуратури до господарського суду визнати нас відповідачами по цій справі. Ми програли цю справу. Директор Великобичківського ЛМГ каже, виходить, що вони виявляють незаконну рубку, хочуть в судовому порядку покарати порушників, щоб все було законно. А прокуратура, яка б мала навпаки захищати державне підприємство, виступає проти. Ми зараз маємо судову тяжбу вже апеляційного характеру, ми будемося звертати в апеляційний суд. Я думаю, якщо апеляційний не захоче об'єктивно розібратися, то ми будемося звертати в інші судові інстанції. Я думаю, що все-таки знайдеться судова інстанція, яка об'єктивно і чесно розбереться в цій справі. Тому що ми вже видимо, до чого ми дійшли в державі, підтримуючи дечі інтереси деяких людей, деяких політичних партій або свої особисті, у такий спосіб помалу розвалюємо державу. Юрист Великобичківського ЛМГ розповів, що в ході перевірок підприємства було відкрито 3 кримінальні провадження. Як звертає увагу і суд першої інстанції, як зверталася увагу в інших документах офіційний, сума збитків, котра була визначена внаслідок незаконних порубок лісу, вона не може бути
кваліфікуючою ознакою по частині 2 статті 367 службової недбалості. На цьому етапі прокуратура звернулася з трьома позовами до Великобичківського ЛМГ. Перший позов він стосується стягнення з підприємства в рахунок незаконних порубок лісу, значить, суми 146 з чимось тисяч гривень, з деякими там, ну, уточнити я не можу, точно зараз немає матеріалів. Інша сума 176 тисяч гривень, і остання сума, котра була стягнена господарським судом Закарпатської області, це 430 тисяч гривень на користь держави. До слова, порушників так і не знайдено. Ведеться розслідування внутрішніми органами, але поки безрезультатно. Потерпілих зробили відповідачами, але юрист каже, висновки передчасні і впевнені, справу виграють, бо закон на їхньому боці. Активісти показали, як камінням і глиною ремонтують автотрасу «Долина Хуст». Ямковий ремонт автодороги державного значення веде «Долинський райавтодор». Дорожники відзначили, що мали вказівку від керівництва закидати ями глиною, землею з узбіччя. Підрядник закидає обласній службі автомобільних доріг недостатнє фінансування і розповідає, що саме так виглядає метод просочування. У жовтні минулого року також відбувався ямковий ремонт дороги «Долина Хуст». Роботи проводило ДП «Івано-Франківський облавтодор» за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тоді також йшлося про необхідність покращення якості ремонту. Це ремонт дороги. За скільки часу така яма виб'ється колесами? Ну, так, за один день. От я можу, якщо б кури були тут на дорозі, то вже дороги не було. Кури б порозрібали все. У Перечині горіло деревообробне підприємство. Працівник фірми повідомив, що під час роботи під навісом, де зберігалися пиломатеріали, загорівся фронтальний навантажувач марки «Комацу». Чоловік намагався самотужки приборкати вогонь за допомогою вогнегасника, однак безуспішно. Локалізовували загорання, зрештою, дві одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. Сам агрегат гасили за допомогою піноутворювача. Вогняна стихія встигла знищити фронтальний навантажувач та пошкодити 3 кубометри дошок. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. В Ужгороді з нагоди відзначення Дня прикордонника відбулися урочисті заходи. У переддень свого професійного свята прикордонники та гості мали нагоду побачити концертну програму, автомобільну техніку та ознайомитися з роботою службових собак, які вправно виявляють зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. Більш детально про все це розкажуть наші кореспонденти. Із 1998 року наприкінці травня в Україні відзначають День прикордонника. На Закарпатті професійне свято спільно відзначили бирати Мукачівського та Чопського прикордонного загонів. Цього року, окрім концертної програми, гості свята та мала нагоду побачити і автомобільну техніку, якою прикордонники щоденно користуються у своїй нелегкій роботі. На озброєння прикордонного загону поступає, яка представлена на сьогоднішній день на цьому нашому святі. Відповідно, це якісно новий рівень техніки, вона дозволяє швидко реагувати на зміни обстановці і якісніше здійснювати власне цю саму охорону кордону. От відповідно, що можна додати? Техніка практично вся повнопривідна, техніка з серйозним моторесурсом. Цікаві показові виступи продемонстрували службові собаки Мукачівського та Чопського загонів. Зокрема, чотирилапі вправно виявляли сховані зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. І як розповідають самі кінологи, собаки дають хороший результат з виявлення нелегальних предметів та речовин, які намагаються переправити через кордон. Долучаються дуже часто, ви самі розумієте, що собаку не надуриш. Та якби ти не хтів її пробувати надурити, це не прилад, вона відчуває більше запаху набагато, чим бачить людина. Та якщо брати в середньому на процентовку відношення, то собаки беруть активну участь, процентів 80 всіх затримань. Після показових виступів розпочалась урочиста програма, яка стартувала внесенням до зали бойових прапорів 2 загонів, які охороняють закарпатський кордон. Під час свята згадали й про загиблих прикордонників, які віддали своє життя на сході України, та про саму війну, участь у якій беруть і закарпатські прикордонники. Наші прикордонники захищають не лише західний кордон. У цей нелегкий для України час прикордонники беруть безпосередню участь і у зоні антитерористичної операції, де сміливо та мужньо постали перед лицем зовнішнього агресора, захищаючи національні інтереси
нашої держави. Не обійшлося без нагороджень почесними грамотами та медалями, які отримали прикордонники від керівництва за сумлінну службу. Головне управління статистики у Закарпатській області оприлюднило інформацію про обсяги і джерела капітальних інвестицій із січня по грудень 2015 року. Так, лідерами у цьому стали підприємства за рахунок власних коштів, а також особисті кошти населення на будівництво житла. На третьому місці – кошти місцевих бюджетів, останні з кінця – кошти іноземних інвесторів та кредити банків і інші позики. За січень-грудень 2015 року у розвиток економіки області було спрямовано 3 634 тисячі гривень капітальних інвестицій. Їх обсяг порівняно із відповідним періодом попереднього року зріс на 14%. У загальному обсязі інвестицій 99% становили інвестиції у матеріальні активи. У структурі капітальних інвестицій у матеріальні активи частка інвестицій у житлові будівлі склала 40%, у нежитлові – 16,5%, інженерні споруди – 12%. Ірину Галай, яка першою з українок підкорила Еверест, урочисто зустріли у Києві та вручили відзнаку. Усе пройшло 29 травня безпосередньо в аеропорту, куди прибула Мукачівка після своєї довгої і тріумфальної подорожі. Рекорд офіційно встановили 20 травня 2016 року о 7 годині ранку, коли Ірина Галай піднялася на найвищу точку планети. Участь у велопробігу у Берегові взяло більше півсотні учасників. Власники двоколісного транспорту долали дистанцію від Берегова до села Дейда і назад. Окрім заїзду, що пройшов у рамках всеукраїнського велодня, на учасників чекали ще й змагання. А це спринт на 525 метрів, вміння тримати стійку на велосипеді, а також демонстрація майстерності катання на двоколісному у вправі «Змійка». Всього до велопробігу долучилося більше 60 учасників. Урочисте вручення дипломів відбулося у випускників Мукачівського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Як пройшов випускний у майбутніх захисників вітчизни, бачила наша знімальна група. Перший полковник, Закарпатський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою з нагоди 16-го випуску вишикуваний заступник начальника ліцею з навчальної роботи підполковник Гусар. Здравствуйте, товариші літеїсти! Цьогоріч відбувся 16-й випуск Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. 86 випускників отримали атестати про повну середню освіту, а з ним і путівку у доросле життя. Впевнений, що більшість з них поповнюють офіцерський корпус силових структур України, стануть професійними захисниками держави Україна. Хай допомагає їм Господь, переслідує тільки удача та здорове кар'єрне зростання. На подію, що відбулась у центрі міста, прийшло багато людей. Участь у церемонії вручення дипломів взяв і міський голова. Я впевнений, що цей клас буде ще одне поповнення до патріотів України і тих, хто буде завтра боронити нашу безпеку, а також тоді. До привітань приєдналися люди, які з власного досвіду знають, що таке служба у Збройних силах. Бажаю вам щастя, успіха, навалом поприще в житті. Будьте защитниками Отечества України. Слава Україні! За словами ветеранів, прийшов час для випускників зробити остаточний вибір і обрати гідну професію, адже країна потребує нових військових кадрів, і випускники ліцею наразі слугують резервом для цього. Дорослі ж пишаються молоддю, яка обрала військовий ліцей для здобуття освіти, і бажають, щоб на цьому юнаки не зупинялись. Я пишаюсь, що сьогодні можу стояти поруч з вами в цьому строю. Ваші батьки, викладацький, офіцерський склад вашого ліцею дійсно пишаються вам. Випускників офіційно нагородили дипломами. Без уваги не залишились і викладачі. По закінченню вручення дипломів і подарунків випускники виступили перед глядачами з демонстрацією фізичної підготовки і, як справжні джентльмени, затанцювали у парах з прекрасними леді.
Далі віддали клятву перед державою. Особливо хвилюються випускники, але мужньо це приховують. Захід завершився урочистою ходою. Педагоги кажуть, доросле життя хлопців тільки розпочинається, і про випускників ще неодноразово почують приємні новини. Цими вихідними у Виноградові пройшла 10-та ювілейна проща матерів Закарпаття. На щорічний духовний захід Мукачівської греко-католицької єпархії з'їхалося багато вірників із усіх куточків краю. Божественну архієрейську літургію правив єпископ Ніл. Родзинкою прощі стала вистава про гріхопадіння сучасної молоді під впливом сил, зла та про порятунок, який дарує молитва до Бога. Інсценізацію під супровід оркестру народних інструментів та камерного хору Виноградівська музична школа імені Бартока виконала аматорська група юних прихожан головної греко-католицької церкви Виноградова. У Середнянському греко-католицькому храмі замироточили ікони Божої Матері та розп'яття Ісуса. Сталося це з 20 на 21 травня. Першою замироточила ікона Пресвятої Богородиці із малим Ісусом на руках. Далі потекли сльози з ікони Божої Матері, оригінал якої знаходиться в угорському місті масового паломництва Марії Повчі. Невдовзі мировірники побачили і на хресті. У селищі Середнє замироточили три ікони і один хрест. Таким дивом вони сповіщають про якусь важливу подію в житті країни, вважають місцеві. Як розповідає отець Іван Ісайович, рясні краплі з'являлися на різних образах в Закарпатті і на початку Революції Гідності, і перед кривавою розправою над майданівцями, і перед взяттям Дебальцевого. Як трактувати цей знак з небес, настоятель храму не знає і досі. З одної сторони, це є благодать, тому що мати є між нами, як кожна мама є в родині. І хто вірить в Бога і знає, що духовно на присутність матері вона є. А з іншої сторони, коли мама плаче, ну це або діти хворі, або щось непорядок в родині. І ми би мали запитатись, чому ти плачеш. З іншого боку, за словами отця Івана, миру має незвичайний і приємний запах, що дає надію на добре послання від Всевишнього. Якесь таке цікаве миро, що запах його від як не то лаванди, не то якийсь такий цікавий, що ну, миро не пахне так. Воно не дає такий запах. Це запах такий богородичний запах, як лилії. Відколи інформація про диво поширилася всесвітньою павутиною, віруючі тут часті гості, адже сприймаються як дар Господній. Охочих вклонитися святиням не бракує. Паломники приходять до Середнянського греко-католицького храму чи не щодня. Україну через своє непорочне серце до таємниці Божого серця і його любові. Святі сльози, через які люди отримують Божу благодать. Саме так називають мироточення ікон. Тож прихожани храму вірять, що це добрий знак. Танці, співи, конкурси, малюнки на асфальті, море позитиву та радощів. Така атмосфера панувала 29 травня у Мукачівському парку Перемоги на святі, що організували напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як все відбувалося, розкаже мій колега. Справжнє феєричне дійство для малечі із святковою програмою відбулося в неділю в парку Перемоги. Батькам, які прийшли сюди зі своїми дітьми, організація дозвілля подобається. Ми дуже раді, що є можливість кудись піти і відпочити разом всією сім'єю. Звичайно, це дуже класно. Для дітей дуже супер. Стартував захід із конкурсу «Малюнок на асфальті». Діти захоплено творили крейдою власні шедеври. Кожен малював те, що йому до вподоби. Я намалювала прапор України і намалювала сердечко і квіточку. Після завершення конкурсу авторів найкращих малюнків запросили на сцену та нагородили призами. Я показала, яке сьогодні чудове свято і що воно приносить людям. А що воно сьогодні тобі принесло? Як ти думаєш, що воно приносить всім діткам? Дітям воно приносить радість і щастя. У перервах між програмою малеча мала змогу розфарбувати обличчя аквагремом, поласувати морозивом, цукровою ватою та покататися на різноманітних атракціях, які встановлені в парку. Згуртувавшись, продовжили розваги, жваво повторюючи ритмічні рухи за ведучими свята. Крім малечі, до танцювальних конкурсів були залучені і дорослі. Також у програмі було караоке-шоу «Хочеш співай», де гості свята мали змогу проявити свої вокальні здібності. Повертайся живим,
Під час виступу юних виконавців жваво підтримувала публіка. Це й додавало їм сил та налаштовувало на перемогу. Дует Адріани та її мами пані Наталії виборов перше місце у караоке-шоу. Переможці поділилися з нами враженнями від участі в конкурсі. Мені дуже сподобалося, особливо це свято караоке, де я могла показати свої здібності і виграти цей чудовий приз. На такі заходи дуже необхідні для того, щоб батьки вміли, могли відволіктися, скажімо так, по-російськи я не можу говорити, від роботи, побути з дітьми, побачити, які їхні діти є не тільки вдома, а й отак от. Організатори кажуть, такі заходи для жителів та гостей міста будуть проводити і надалі. І всіх охочих вже наступної неділі будуть раді бачити у парку перемоги. Жіночі прикраси хендмейд стають все популярнішими, тож ті часи, коли біжутерія зроблена власними руками, вважалася безгрошів'ям та несмаком, вже минули. Сьогодні більшість відомих дизайнерів розробляють унікальні колекції прикрас, що коштують часом дорожче за вироби із срібла чи золота. На Закарпатті ж цей вид мистецтва ще відносно молодий, і саме молодь здебільшого береться його розвивати. У Хустському Велятині є справжня майстерня прикрас. 25-річна Оксана, яка родом із Липчі за професією економіст, перебуваючи у декретній відпустці, виробляє дивовижні вироби власноруч. Каже, захопилась новим хобі півроку тому настільки, що кожен свій виріб доводить до ідеальності. Період 4 місяці я вдосконалював. Тобто тепер я така людина, що я довершую їх до ідеальності. Я свої маленькі ізделія до ідеальності шліфую, полірую, покриваю лаком спеціально. Познайомилась дівчина з новим видом мистецтва у соціальній мережі, в інтернеті, і брала перші відеоуроки. Треба мати трішки і навиків, і мати терпіння, по-перше, бо це ж треба багато часу, приміром, один тиждень, щоб зробити довершений виріб. Оскільки Оксана дівчина наполеглива, то вона не шкодувала ані сил, ані терпіння, щоб швидко всьому навчитися і, що головне, якісно це робити. Майстер-класи досвідчених майстринь їй дуже в цьому допомогли. Всі майстрині можуть говорити, не говорити, але більшість спочатку ізделій ми їх не довершуємо, а просто викидаємо. Тобто, щоб треба багато часу, щоб зробити все ідеально, щоб виріб був цікавий, довершений. Для мене все ж таки цікавий більше за кордон. У мене напрямок трішки такий європейський, до більш сучасного. Найбільше майстрині подобається виготовляти жіночі каблучки, особливо об'ємні, де поміщається багато квітів. Фурнітуру замовляє дівчина в інтернет-магазинах. Квіти та інші рослини збирає та засушує сама, зберігаючи зазвичай їх натуральний колір. До слова, щоб виготовити один виріб, необхідно чимало часу. Не менше одного тижня, і це при умові, якщо щодня по 2-3 години витрачати на творчий процес. Йде від 7 етапів роботи. Тобто кожен етап неможливо описати словами, бо це все йде від моментів, які щось виходить зробити, а щось не виходить. І це виходимо з того. Потрібно перше все ж таки висушити квітку, щоб квітка правильно висушена, мала свій колір. Це я в основному лише і ціную, коли квітка має колір, а не коли якась майстриня засушує гербарій коричневого кольору. На фурнітуру, зафарбовану у певний відтінок, майстриня викладає засушені квіти і заливає їх кількома шарами білої смоли відповідної консистенції. Після тривалого підсушування при кімнатній температурі, шліфування та полірування. Фінішний етап – покриття спеціальним лаком, який виробу додасть блиску. Співпрацює Оксана вже із ювелірами, адже прикраси хендмейд має із золотом, і з сріблом. Це моє захоплення. Мене доповнило, відкрило в мені нові якісь такі нотки, стала трішки іншою. Мені дуже подобається. Закарпатки вподобали собі прикраси від Оксани і стали клієнтками дівчини. Майстриня планує розробити власну колекцію жіночих прикрас із сріблом та золотом, відкрити свою виставку і побувати на вернісажі за кордоном. На цьому ми ставимо крапку. Дякую за увагу, будьте інформованими і не перемикайтесь. На все добре!